Шалом і ласкаво просимо на програму «Вехавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Є дуже серйозна хвороба, яку ми зустрічаємо у багатьох різних місцях у всьому Писанні. Ця хвороба – проказа. І не думайте про неї, як про фізичне явище, як може сприйматися інша хвороба. Проказа завжди пов'язана з духовним. Це хвороба, яка приходить від Бога як покарання, за гордість, приходить на тих, хто говорить недобре, що на івриті ми називаємо «лашон хара», говорить недобре про інших. І ми бачимо, що є духовний процес, через який повинна пройти людина, для того, щоб її повернули у громаду, тому що проказа викидає вас з товариства. Це така духовна перерва. І традиція була така, якщо хтось захворів на проказу, тільки Бог міг зцілити людину від цієї хвороби. І тільки через духовний процес людина могла бути повернута у суспільство. Проказа в Писанні завжди важлива. І сьогодні ми розглянемо частину Слова Божого про прокаженого і Месію. І це місце Писання дуже багато відкриває про ідентичність, про особистість нашого Господа і Спасителя Месії Єшуа, Сина Божого. Що ж, з цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангеліє від Матвія, 8 розділ. Євангеліє від Матвія, 8 розділ. Зверніть увагу на те, як починається це місце Писання. Ми читаємо в першому вірші. «А коли він зійшов із гори», після того, як він зійшов з гори, згадайте, якій проповіді ми виділили кілька тижнів. На гірній. І мова йде про одну з гір біля Галілейського моря, Кіннерет, в області Галілейській. Єшуа закінчив це чудове вчення. І ось письмо говорить, «А коли він зійшов із гори, і ми бачимо, що там був натовп народу, не просто велика юрба, але якщо перекласти дослівно, то слово «натовп» стоїть в множині. Воно відповідає грецькому слову «багато», а це слово також може бути як в однині, так і в множині. Тут воно у множині. Отже, багато різних натовпів людей йшло за Єшуа. І зверніть увагу на наступну фразу у другому вірші. І ось, завжди, коли це словосполучення зустрічається в Писанні, воно має велику значимість. Нам зустрінеться щось, що несе велику інформацію. Воно має значиме відкриття для нас. Отже, ми читаємо в другому вірші. І ось підійшов прокажений, чоловік, що страждав на цю страшну хворобу, проказу. Підійшов прокажений, і зауважте, що він зробив. Прокажений, що він зробив? Поклонився йому, тобто вклонився Єшуа. Так у чому значення? Ось прокажений, і він робить щось. Сам факт, що він підійшов, і Писання каже, що він підійшов до Єшуа, що в цьому показово? Показово те,
що прокажений не повинен був бути в суспільстві. Прокажені повинні були дуже сумлінно дотримуватися дистанції між собою та іншими. Але цей підходить до Єшуа, кланяється йому, мається на увазі, що він поклоняється йому. І жодної проблеми з цим немає. Чому? Він щось зрозумів. Бог не може бути занечищений. Богу немає потреби турбуватися про хвороби як такі, про духовну і церемоніальну нечистоту. Розумієте, цей чоловік підійшов до Єшуа, і він зробив це, не порушивши закон, хоч і не витримав необхідну дистанцію. Адже Єшуа – Бог. Прокажений визнає це і демонструє це тим, що поклоняється йому. Кажучи «Господи», це дуже важливий термін. «Пане», «Пане Всесвіту», він каже «Господи, якщо хочеш, якщо це твоє бажання, це про щось говорить. Він прийшов, він прокажений, але ми щось зрозуміємо. Ми зрозуміємо, що цей чоловік засвоїв свій урок. Він був вражений проказою від Бога і заслужив це. Бог не робить жодних помилок. Прокажений говорить, «Я засвоїв свій урок». І якщо ви погодитесь, ось що мається на увазі під його словами. «Якщо бажаєш, якщо хочеш, якщо це твоє бажання, якщо ти досліджуєш мене», він говорить, «якщо хочеш, зціли мене». Він каже, «Ти можеш, якщо хочеш». У цьому сенсі не тільки можеш, але це дозволено. «Досліджуй мене, поглянь на мене, я змінився. Я не той чоловік, що був раніше». Він каже, «Якщо хочеш, ти можеш». І ось слово «очистити мене». Якщо говорити точно, прокажений не сказав, «Ти можеш зцілити мене». Розумієте, він говорить, «Духовне зцілення вже відбулося. Я змінився. Я свій урок засвоїв. Я ходив у гордості. Говорив зло іншим. І я розумію. Я усвідомлюю, що це погано. Я був зцілений. Я був змінений. Позбавлений такої поведінки. Але цього недостатньо. Тому що він повинен бути від цього очищений. Є два аспекти. Фізичний і духовний. Зовнішній і внутрішній. Він каже, «Я змінився внутрішньо». Але зовні – ні. І тільки Бог, тільки Він може зробити цю зміну. Він каже, «Можеш мене очистити». Третій вірш. Єшуа простягнув руку. І що зробив? Торкнувся його. Знову таки, звичайна людина цього зробити не могла. Це було б неправильно. І така людина опоганилася б. Але Єшуа – Син Божий. Знаєте, для мене дивно, що я отримую один лист за іншим з питанням. Ви вірите в божественність Месії? В те, що Він справді є Богом? Очевидно, так. Визнання віри на нашому сайті стверджує це. І я в багатьох посланнях це підтверджую. Також люди запитують мене, «Ви вірите в Трійцю? В те, що Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий? Що Він один Бог в трьох іпостасях? Три іпостасі, один Бог? Так, я вірю в це. Писання відкриває це. І я твердо вірю в це. Отже, цей чоловік говорить те саме. Він вірить в те, що Єшуа, Бог, Бог серед нас, Еммануїл, Відкупитель. Отже, він каже йому, «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Єшуа простягає руку і торкається його, кажучи, «Хочу», що означає, «Я бажаю, я хочу очистити тебе». І він каже, «Очистись». І це термін влади. Єшуа не говорить, «О, я сподіваюся, що ти будеш очищений. Я хотів би». Ні, він говорить, «Хочу». «Будь чистий». Він говорить з владою. Третій вірш, друга частина. І що тут сказано? Декілька днів по тому? Ні, і тієї хвилини.
очистився від прокази, або проказа, його проказа була очищена, що значить відразу ж. І Єшуа каже йому: «Дивись, нікому не розповідай». Чому так? Що ж ми побачимо в Євангелії від Матфія, а також в Євангелії від Марка? І є такий богословський термін, який богослови називають «месіанська таємниця». Чому це? Що ж юдаїзм, і ми будемо ще зустрічатися з цим наступні тижні, юдаїзм вірив в двох месій. Одного вони називали Месія бен Йосиф, тобто Месія син Йосипа, а іншого Месія бен Давид, тобто Месія син Давида. Вони говорили про двох месій з двома різними ролями, з двома різними справами, з двома різними ділами. А ми з вами знаємо, що Месія один, але у нього дві різні ролі. Одну роль він абсолютно повністю здійснив, коли прийшов 2000 років тому, і виконає другу роль, як Мешіах бен Давид, Месія син Давида, коли повернеться. Але він один і той самий Месія. Очищення прокажених, пророче це робить Месія бен Давид. Але він це зробив зараз, тому що цей чоловік визнав його за того, хто він є. Тому він зробив дію, що належить Месії бен Давид, будучи в ролі Месії бен Йосиф, слуги, який страждає, того, хто закликає Ізраїль покаятись і прийняти його справу, діло відкуплення. Тому він говорив: «Я зробив цю справу, це чудо сталося, але не кажи нікому, бо я хочу, щоб вони зосередились на тому, хто я зараз, Месія бен Йосиф, а не на тому, ким я буду, коли повернусь, і буду робити діла Месії бен Давид». Ось чому він говорить: «Дивись, нікому не розповідай». І що далі? «Але піди», Єшуа продовжує говорити, «але йди покажи священникові та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво. Нікому нічого не говори, але йди до священника». І ось що він підтверджує. Багато людей цього не розуміють. Але що говорить це місце Писання? «Принеси дар приношення, згідно з Торою». Це показує, що Єшуа не проти Тори. Насправді зроблене ним робить для нас можливим виконувати праведність закону, виконувати заповіді Бога. І ось що Єшуа говорить цьому чоловіку. Він говорить: «Але піди покажи священникові і принеси дар, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво». Коли ж? Переходимо до наступної частини. П'ятий вірш. Після цього, коли він увійшов, коли Єшуа увійшов в Кфарнахум, Капернаум, до нього наблизився, Єшуа повернувся в місцевість, де знаходився його дім. Він залишив Назарет в той час, коли його служіння мало розпочатись. І він приходить в те саме місце, про яке сказав пророк Ісая в кінці 8-го і на початку 9-го розділу своєї книги, де сказано, що світло засяє у темряві. Це станеться між Завулоном і Нефалимом, біля Галілейського моря. Отже, Єшуа повертається в це місце. І що відбувається? Тут сказано, до нього підійшов сотник і просив його. Цей сотник – римський начальник. Він має велику владу. І якби один з ворогів. Я маю на увазі, він римський чиновник. Римський воєначальник, поставлений в цьому місті Галілеї, над Капернаумом, а може й над більшим регіоном. І що каже Писання? Він приходить, і ключове слово просить його, кажучи, подивіться шостий вірш, «Господи, слуга мій», це слово означає, що він зліг,
лежить удома розслаблений, тобто лежить паралізований, і тяжко страждає. Щось виділяється, коли ми дивимося це місце писання. Перш за все, типовий римський чиновник, якщо у нього є слуга і він в Ізраїлі, то його слугою буде молодий чоловік-єврей. Ймовірно, підліток. А чому цей молодий чоловік служить римському чиновнику? Ймовірно, це означало, що він був сиротою або був з дуже-дуже бідної сім'ї. Вони були такі бідні, що не мали ресурсів піклуватися про нього. Отже, вони віддали його. Може, продали, може, отримали гроші, якби там не було. Але вони віддали його цьому римському чиновнику. І більшість римських чиновників, якщо слуга захворів, просто позбувалися його, кажучи, знайдіть мені іншого, який міг би покривати мої потреби і виконувати мої доручення. Вони не стали б думати про добробут цього молодого чоловіка, а думали б про себе. Але цей сотник зовсім-зовсім інший. Цікаво, як віра в Месію робить нас іншими, тому що цей чоловік, як ми бачимо, цей сотник, він римлянин, він поганин, він солдат, він гнобитель, але він змінився. І ми бачимо схоже місце про нього в Євангелії від Луки, де сказано, що він любить єврейський народ. Продовжимо читати про те, що відбувається. Він каже Єшуа, що цей молодий слуга, і грецьке слово тут – пес. Сьогодні про це слово говорять багато. І я зроблю паузу, щоб розібрати одне питання. Знаєте, я зневажаю тих, хто маніпулює Словом Божим, знаючи, що те, що вони говорять, неправда. Але вони намагаються використовувати Писання для того, щоб виправдати. Виправдати те, що Бог не виправдовує. І що це? Що ж, є такі, які вчать, що це слово «пес» означає молодого коханця, дорослого чоловіка. І це брехня. Ніде нічого такого не сказано. Це фабрикація для того, щоб спробувати виправдати гомосексуалізм, який Писання називає гидотою перед Богом. Я слухав одну проповідницю. Її вчення стосувалося чоловіків. Але ось проблема. Вона розповідала про те, що була лесбіянкою, і про своїх друзів-гомосексуалістів, що вони, мовляв, приносили велику жертву, не чинячи за цим неправильним бажанням. Дозвольте мені щось сказати. Добре, що вони цього не роблять. І ми всі боремося з гріхом. Правильно? Всі борються з гріхом. Це духовний бій. Так, це важко. Вони ведуть духовну війну. Хвала Богу за це. Але сказане нею неправильно. Чому? Вони не приносять жертву. Вони ведуть бій. Вони йдуть проти тілесного. Розумієте? У нас є ці тілесні бажання. Вони гріховні, і нам треба діяти проти них. Але коли ми не грішимо, ми не повинні розглядати це як те, що ми приносимо жертву. Так чинити правильно. Це воля Божа. І це принесе хороший результат в нашому житті. Однак, кажучи ні гріху, ми не приносимо жертву. Ми робимо те, що повинні робити. Отже, терміни, які вона використовувала, не були правильними з точки зору Святого Письма. Це слово, і між іншим воно використовується і для опису відносин батько-син, між отцем і його сином, месією. Використовувати це слово в гомосексуальному контексті бридко і образливо, і це слово можна перекласти просто як «слуга». У книзі «Дій» Месія названий цим словом «слуга Його Небесного Отця». Отже, цей юнак був паралізований, був прикутий до ліжка і страждав дуже-дуже жахливо. Сьомий вірш. Єшуа каже йому, «Я», і це слово, ймовірно, у вашій Біблії сказано, «Я прийду», але буквально тут стоїть минулий час.
Чому? Що ж в івриті ми можемо сказати? «Ані каварба», що означає «я вже прийшов». І ось що це повинно показати. «Я повністю посвячений. Я точно це роблю. Можеш бути впевнений». Отже, це вказує на єврейське походження цього грецького речення. Він говорить, «Я прийду і вилікую його». І сотник, подивіться восьмий вірш, а сотник йому відповів, сказав: «Господи, я недостойний». Як це мудро розуміти, що перед Богом ми з вами негідні? Ми люди, що відчайдушно потребують Божої милості. І одне з того, що угодно Богові, і зрозумійте, є сильний взаємозв'язок, прямі відносини, потужний зв'язок між смиренністю і вірою. Якщо ви не смиренні, ходити у вірі ви не будете. Якщо ви не смиренна людина, ви не осягнете істину Божу. Отже, сотник каже, «Я не гідний, щоб ти увійшов під стріху мою, але промов тільки слово». Яке твердження віри? Він щось розуміє. Бог встановлює порядок речей. Бог може робити все. Чи не так? Одним тільки словом. Отже, сотник, кажучи «скажи тільки слово», визнає божественність Месії, що він Син Божий. Він говорить, «Я не гідний, щоб ти увійшов під стріху мою, але промов тільки слово, скажи тільки слово, і видужає мій слуга. Бо і я, який? Людина підвладна, але маючи у себе в підпорядкуванні воїнів, кажу одному «йди» і «йде», рабові своєму, «зроби те, і він зробить, і слузі моєму зроби те, і робить». Він розуміє, і ось що дуже важливо. У сотника є розуміння про владу. Він розуміє, як діяти з владою. І він розуміє, як діяти під владою. Це розуміє солдат, який керує багатьма людьми. Він розуміє, як працює влада. І дозвольте мені поділитися з вами. Поки у вас не буде розуміння про духовну владу, як приймати і використовувати її, як визнавати владу Божу над своїм життям, владу Його Слова над вашим життям, нічого бажаного Богу у вас відбуватися не буде. Розуміння влади надважливе. Зверніть увагу на реакцію Месії. Подивіться разом зі мною. Десятий вірш. Єшуа, почувши це, здивувався. Я проповідував по цьому тексту і раніше, в іншому зв'язку і з іншими паралельними місцями. Я зазвичай на початку запитую зібрання, а у вас є віра, яка вражає Месію, дивує Бога? Що ж сотник поганин? Цей сотник мав віру, яка здивувала Бога. Що говорить Писання? Десятий вірш. Єшуа, почувши це, здивувався і сказав тим, хто йшли у світ за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». Якщо ви мудрі, ви захочете таку ж віру. Віру, яка вражає Месію. І ця віра що? Не зробіть тут помилки. Ця віра визнає владу. А ви визнаєте владу Слова Божого у своєму житті? Ви визнаєте владу, яку Бог має над вами, що ви лише Його творіння, а тому ви повинні віддавати Йому честь, славу, хвалу, поклоніння. Чи живете ви життям поклоніння? Якщо ні, значить у вас немає розуміння про владу, і ви не той, хто дивує Месію, але ви той, хто розчаровує Його, і підпадаєте під Його суд. Чому?
Тому що тільки вірою можливо догодити Богові. І він каже, подивіться, він говорить, «І сказав тим, хто йшли услід за ним, по правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». 11-й вірш. «Кажу ж вам, що багато, багато, слово стоїть у множині, прийдуть зі сходу і заходу, але це незвичайне слово «приходити». Це слово «іко». Що це за слово? Це означає прийти, прибути. Але ось ключовий момент. Прибути за конкретним призначенням, у місце призначення. І тут сказано, багато прийдуть зі сходу і заходу і сядуть з Авраамом. Це слово означає «лягти». Воно означає розділити спілкування, особливу трапезу. І сядуть з Авраамом, Ісхаком і Яковом. Де? В Царстві Небесному. Зверніть увагу на взаємозв'язок між переживанням Царства Небесного і визнанням влади Бога над вашим життям. Ці речі йдуть разом. Вони сядуть, засядуть з Авраамом, Ісхаком і Яковом у Царстві Небесному. А сини царства, означаючи наступне, ті, хто народжені для царства, мова йде про євреїв. І ось ключовий момент. Тут немає ніякого антисемітизму. Але мова ось про що. Царство Небесне, хоча Бог дав откровення про царство, спочатку євреям, хвала Богу за те, що Він дав нам цю велику перевагу. Але Царство Боже не ґрунтується на родоводі. Якщо ви не визнаєте владу Бога, що буде? Якщо ви єврей, але не визнаєте владу, авторитет Писання, якщо ви не живете під владою Бога, що з вами буде? Месія каже, а сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої. Там буде плач і скрегіт зубів. Ви чули це? Йдеться про покарання. Якщо ви не визнаєте владу Бога, то отримаєте вічне покарання. І не має значення, хто ви. Бога не вражає, що ви народилися в цій родині, національності і так далі. Що вражає Бога? Писання говорить нам тут. Віра. На завершення 12-й вірш. Так, 12-й. А сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої. Там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Єшуа сотникові, «Іди, і як повірив ти, нехай буде тобі». І видужав слуга його. Зверніть увагу на це. Видужав тієї ж миті. Що ж, кажучи про час, він сплив. Нехай Бог благословить вас цього тижня. І до зустрічі наступного, коли ми зустрінемося знову, щоб вивчати Слово Боже. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!